Усім привіт, мене звати Надія Васіна і зараз ми будемо робити ранкову розтяжку. Приєднуйтесь. Перше, що я раджу вам зробити, це ранковий міні-масаж прямо у ліжку. Помасажуйте ваше тіло, руки, шию, ноги, усі м'язи, пройдіть, помасажуйте. Дуже приємно. І починаємо розтяжку. Перше, голова. Робимо 5 обертів вправу та в ліву сторону. Вправу 5 разів та вліву 5 разів. Потім беремо руки за голову, розтягуємо шию вперед по 10 секунд. Потім в праву сторону. Ось ці м'язи розтягуємо 10 секунд. Потім в ліву сторону розтягуємо 10 секунд. Наступна вправа. Розминаємо ноги. Робимо підйоми на півпальці. Високо піднімаємося, опускаємося. 8 разів піднімаємося та опускаємося. Потім правою ногою 8 обертів. Потім лівою ногою також 8 обертів. Переходимо на наступну вправу. Беремо якийсь предмет. Кладемо перед собою. Що ми робимо? Повільно нагинаємося вперед, беремо предмет, тримаємо ноги прямі і піднімаємося. Потім цей предмет кладемо на підлогу, контролюємо ноги і піднімаємося. Наступна вправа. Лягаємо на підлогу. Руки вперед, ноги прямі. Крокуємо назад. Прогинаємося максимально назад. Тримаємо себе 5 секунд. І потім крокуємо вперед. Лягаємо, відпочиваємо. Робимо цю вправу 8 разів. Прогинаємося і повертаємося назад. Беремо книжку чи журнал. Кладемо перед собою між вашими ніжками. І що ми робимо? Повільно йдемо вперед, тягнемося до книжки максимально низько, прямі коліна. Контролюйте. 10 секунд. Сидимо, читаємо книжку і потім повільно піднімаємося. Повторюємо цей елемент 4 рази. Нагинаємося, 10 секунд читаємо і піднімаємося. Остання вправа. Ручки, ножки догори. І як жучки трясемо ножками. Все. Це була ранкова розтяжка з Надією Васіною. Приділяйте собі 5 хвилин уваги кожен ранок.